Великий піст є найдовшим і найважливішим для християн, адже ці 48 днів – пора духовного очищення і підготовки, щоб зустріти найвеличніше свято – Воскресіння Христове – світлими думками та легким серцем. Великодній піст – час для роздумів, молитв, покаяння і прощення. Словом, для духовного. З 3 березня у Православній церкві розпочався Святий Великий піст. Свята Чотиридесятниця іменується у православній традиції ще великим подвигом. І ось тут є паралель. Християни бачать подвиг не лише у якихось військових звитягах. Подвиг означає також самого себе подвигнути, сунути з мертвої точки, тобто почати роботу над собою. Насамперед, це також період посиленої молитви, період каяття, період, коли кожен з нас мусить частіше відкривати Святе Письмо, більше молитися і уважніше молитися ранком і ввечері. Це також час, коли ми мусимо практично долати гріх, гріховні прояви у нашому житті, коли ми мусимо менше заздрити, коли ми мусимо стримувати свій язик, коли ми мусимо бути більш терпимими один до одного. У цей весняний час людина здатна почути свою душу, по-новому поглянути на себе, заслужити прощення та навчитися прощати. Протоієрей Олександр наголосив, головне встояти перед спокусами, дати лад своїм думкам та вгамувати не завжди позитивні емоції. Утримання ж від м'яса та іншої їжі тваринного походження другорядне. Духовні наставники слушно акцентують, піст не дієта, хоча фізичне очищення сприяє й духовному. Було би неправильно говорити, що у піст ми мусимо лише там не вживати м'ясо молочної їжі. Це тоді була б дієта. Але піст – це більш глибоке має значення. І ось ця, так би скажем, обмеження у їжі, вони сприяють нашій духовній роботі над собою. Не можуть постувати по всім канонам, по всім законам, скажімо, вагітні жінки, або ті, хто кормлять немовлят, або люди, які зайняті на важкій роботі або несуть військову службу, не можуть постувати люди хворі. Взагалі, піст для здорових людей. Хай піст буде для нас легким та спасительним, щоб у радості зустріти велику Пасху Христову.